З нами на зв'язку позивний «Зигзаг», військовослужбовець першого загону Центру спеціального призначення «Омега». Вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ви знаходитеся поблизу Авдіївки, правильно? Так і є. Розкажіть нам про ситуацію. Бачите, ми з військовим експертом трошки не встигли глянути на фронт, обговорювали інші трошки питання. Що відбувається зараз? Але у вас інформація точно оперативніша. Да, поділіться, будь ласка. Ну, можу так сказати, що на сьогоднішній день ворог проводить спроби штурмів як з флангів міста, задля можливості відокремити логістичний коридор. В народі так зване довге життя. Зокрема, це відбувається напрямку. Пропав у нас. Та Авдіївського Коксохіма. Але так і намагаються вклинитись в лінію оборони в самому місті. Погано чути вас було. А поясніть, будь ласка, що відбувається зараз з цією дорогою життя? Вона працює, вона діє? По ній можна постачати? Більш того, сили оборони України отримують все необхідне саме за допомогою цієї дороги життя. Вона повністю під контролем Збройних сил України та Сил оборони. Зараз дуже багато розмов і питань в суспільстві про нестачу боєприпасів на різних ділянках фронту. Яка ситуація навколо Авдіївки? Чи вистачає нам боєприпасів для того, щоб стримувати ворога на цьому напрямку? Ну, дивіться, логічно, що Авдіївка є тактичним місцем тим, що зосереджуються різні вогневі засоби. Враховуючи, що тут розташовується величезна кількість вогневих засобів, вони мають і забезпечуватись БК. Я на сьогоднішній день взагалі не бачу проблеми з постачанням та забезпеченням БК на цьому напрямку. А чи правда, що дійсно зараз артилерію, умовно кажучи, замінили FPV-дрони? Що, умовно кажучи, їх потрібно настільки багато, цих дронів, для того, щоб покривати усі потреби фронту, лінії фронту поблизу Авдіївки? Ну, я би сказав би так, що ми намагаємось зробити так, щоб це було додатковий вогневий засіб, дуже ефективний. Да, це, знаєте, свого роду керований боєприпас. Але повністю замінити артилерійські засоби буде неможливо, такі як там піхотні засоби і артилерійські і так далі. Але ми це намагаємося зробити, і у нас це дуже виходить гарно. На сьогоднішній день в нашому підрозділі сформовано більше 5 груп FPV. Вони себе дуже позитивно зарекомендували. Вражена величезна кількість, там, починаючи від техніки, закінчуючи живою силою. Не рахували? Ми навіть не рахували, тому що буде складно порахувати, будемо рахувати в кінці війни. Слухайте, ми ж розуміємо, що безпілотники, FPV-дрони, мавіки – це, умовно кажучи, такий розхідник. От якщо брати одну добу введення бойових дій, скільки таких дронів потрібно умовно на ваш підрозділ? Я можу сказати так, що в середньому один розрахунок FPV витрачає близько 10 дронів FPV на добу. Це означає, що вони сідають десь не там, їх вражають. Це розхідник? Ну, або вони долітають потім на місце дислокації? Ви знаєте, я вам сказав, тут ситуація двояка. По-перше, безумовно, ворог приймає різні засоби, такі як РЕБи, да? І протидіє нашим безпілотникам. Але більше я хочу сказати, чому саме на цьому напрямку ми використовуємо велику кількість дронів. Перш за все, це із-за активності ворога. А що по їхніх дронах? І, до речі, хочу зауважити, що зараз у нас на екрані наші глядачі можуть бачити номер картки, куди можна задонатити оборонцям Авдіївки, в тому числі і на ті ж самі FPV-дрони, які просто дуже необхідні зараз на цій ділянці фронту. Так що з ворожими безпілотниками? Їх насправді аж так прям багато, що вони умовно застеляють все небо. Безумовно, багато. Але останній час ми використовуємо теж, скажімо так, засоби портативні
для того, щоб теж себе забезпечити свою безпеку. Це не завжди виходить, безумовно, тому що це війна, тут бувають різні моменти. Але тим паче у нас це виходить доволі-таки непогано. А які підрозділи ворога зараз задіяні на Авдіївському напрямку? Ми знаємо, що там росіяни несуть найбільші втрати. І от там тиждень-два тому вони здебільшого кидали туди підрозділи так званого ДНР. Там їх перший армійський корпус, і добровольчі, їх якісь там підрозділи. Хто зараз на Авдіївському напрямку протистоїть нам? Ну, дивіться, я би сказав би так, що взагалі яка тактика в них? Тактика у них залежить в тому, що перші йдуть штурмові загони. Штурмові загони вони формуються з мобілізованих або в великій кількості це саме ЧВКшники. Для чого це робиться? Вони їх не жалко. Їм. Це для них пушечне м'ясо. Вони заходять на позицію, їхня задача просто вибити, умовно, наші сили. Після цього заходять більш-менш регулярні війська, яких задача закріпитись на позиціях. Але повірте мені, і їх не жалко їм. Тому що зрозуміло, що наша артилерія працює, працюють наші засоби. Ми відпрацьовуємо по них, і це, як знаєте, свого роду карусель. Дякуємо вам. Дякуємо вам перш за все за захист наш. Позивний «Зигзаг», військовослужбовець, боєць першого загону Центру спеціального призначення «Омега» був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам дуже. Дякуємо вам за